Знову повертаємося до нашої студії і доброго вечора кажу усім, хто щойно до нас приєднався. У школу за пропискою таким нововведенням цього року здивувало Міністерство освіти батьків майбутніх першокласників. Які нові правила прийому учнів до перших класів нам розповість начальниця управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації Ольга Хома. Доброго вечора, пані Олю. Ну, отож, власне, нашуміло це нововведення, але наскільки так ми вже проінформували наших глядачів про те, що і раніше десь також були такі правила, прописані ще в інших документах, але ніхто їх просто не виконував. А вже цьогоріч вони будуть більш суворими і такими обов'язковими до виконання. Це чи нововведення, чи таке, в принципі, повернення до минулого? В чому основна причина? Хочу зазначити, насправді, той момент, і ви десь праві, раніше не так дивилися до тих нормативних актів, які були, і їх не так дотримувалися, як сьогодні вимагає новий закон про освіту. Також хочу зазначити той важливий момент, що десь прийом дітей до першого класу по співбесідах, насправді це не є певним екзаменом для дітей, а екзаменом для батьків. Що вони навчили своїх дітей? Або, можливо, так тест на розбір гаманця, так? Ну, це вже інше питання. Ми на сьогоднішній час говоримо про те, що спеціалізовані школи набирали дітей по відповідних тестах, де спілкувалися не тільки психологи з дітьми, а, власне, і елементарні навички діти повинні були знати, йдучи до першого класу. І, насправді, дитина може бути надзвичайно обдарованою, але коли вона зайшла в клас і побачила незнайомих дітей, так, це ж батьків та людей, дитина, і вона, так, насправді, може замкнутися в собі і не відповісти на жодне запитання, при тому, що знаючи все. Тому сьогодні міністерство розглядає, що це не повинно бути одним із пріоритетів до прийому дітей, власне, до першого класу. І також хочу сказати, що сьогодні відбувалася у нас о 14-й годині селекторна нарада з Мінрегіоном і Міністерством освіти, де і, власне, проговорювалися питання щодо прийому дітей до першого класу. Тобто, якщо нас будуть зараз запитання, ми трошки розіб'ємо, і найсвіжішу інформацію ви вже нам озвучите. 25-25-97 номер нашого прямого ефіру. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте. Ну, давайте розпочнімо з того, що, значить, програма буде однакова для всіх. Так, якщо ми говоримо, що школи з поглибленим вивченням іноземної мови, математики, так, чи економіки, всі вони уніфікують свою програму. І, в принципі, те, що є побоювання, не хочемо віддавати в ту школу, хоча вона ближче, нівелюється, тому що програма однакова всюди. Це ми зараз підтверджуємо. Так, адже нова українська школа і стандарт початкової освіти говорить про те, що діти до першого класу 1 вересня 2018 року усі йдуть за стандартом нової української школи. І те, що ви говорите, спеціалізовані навчальні заклади, це поняття нівелюється. Але хочу також зазначити той важливий момент, де багато хто проговорює, що спеціалізованих шкіл з поглибленим вивченням чи природничо-математичного циклу, чи гуманітарного спрямування, тобто де є іноземні мови. Ми говоримо про старшу ланку, яка насправді буде спеціалізованою. І діти, вже будучи свідомими учнями, розуміючи, що вони люблять, чого вони хочуть навчатися, у 10 класі будуть вибирати ту спеціалізацію чи ту академічну науку, яку вони хотіли б і надалі вивчати. Адже дитина до першого класу, йдучи, насправді не розуміє, виконує що вона хоче. Виконує забаганку батьків. Так. Ну, власне, щодо територіальності, так, хто вирішує щодо зонування? Бо ми сьогодні так відстежували, дивилися, шукали документи, яким чином, які були прописані нормативи, і хто вирішував, яка школа має обслуговувати, які вулиці, які будинки. Тобто, навіть траплялися випадки, що цей будинок до цієї школи, а вже цей номер будинку до іншої школи. Тобто, які були прописані загальні нормативи для такого зонування? Аню, хочу сказати, що зонування вирішували місцеві органи влади. Це не державного рівня питання, а, власне, місцевих органів. І на рівні міст обласного значення чи районів таке питання розглядалося чи приймалося на сесії місцевих органів, власне, рад. І якщо депутати погоджувалися на такий перерозподіл вулиць, зрозуміло, що вони за це голосували і таке рішення приймалося. Як це мало ділитися? Фактично, скажу відверто, це мало бути по кількості дітей, прораховуючи ті чи інші вулиці. Адже ми повинні розуміти, що
є велика кількість шкіл навіть у тому самому Тернополі нашому, так, де є популярні школи, як ми говоримо, і не дуже. І розуміємо, що велика кількість дітей хотіли би потрапити до тих, власне, популярних навчальних закладів, живучи на іншій території. Тому також ми повинні розуміти, що у тих школах, де завжди був великий набір діток, повинен бути певний люфт для того, щоб не тільки перша черга пішла до першого класу, але і та друга черга, про яку ми згодом будемо говорити. Так. Ну, ми, в принципі, запитали керівників місцевого управління освіти у Тернополі, як вони зонували, за якими критеріями, давайте почуємо. Рішення про закріплення територій за закладами освіти відповідно приймають місцеві органи влади. Таке рішення прийнято виконавчим комітетом Тернопільської міської ради про облік дітей шкільного та дошкільного віку. Дане рішення оприлюднене на сайті міської ради. Відповідно на виконання цього рішення і підготовлено наказ управління освіти про закріплення територій обслуговування. Цими наказами безпосередньо і керуються керівники закладів освіти. На сайті кожного закладу освіти, в ідеалі, ми так собі прогнозуємо, що територія обслуговування висвітлена. Якщо хтось із батьків десь ще не до кінця визначився, до якого навчального закладу належить їхня вулиця чи безпосередньо будинок, вони можуть звертатися до управління освіти чи до тієї школи, яка найближче розташована до закладу освіти. Як я сказала, що першочергово зараховуватимуть діти, які проживають на відповідній території. Розподіл території обслуговування, це не є нове явище у місті чи в Україні, воно і побутувало до того. Однак спеціалізовані школи і заклади нового типу, за ними не була закріплена територія обслуговування. Якщо ближче нашого міста, це 3-я школа, 5-та, 7-та, 17-та, 29-та, початкові школи, вони у нас також спеціалізовані, за ними не було закріплена територія обслуговування, оскільки вони набір учнів здійснювали на конкурсній основі. З прийняттям нового закону конкурсна основа знята, відповідно за цими закладами і закріплені вулиці, які найближче розташовані до цих навчальних закладів. Ці вулиці також охоплювали і раніше, вони були закріплені просто умовно за іншими навчальними закладами. Для прикладу, це могло бути за 4-ю школою, за 2-ю школою. Через те ми зробили ось такий територіальний розподіл за закладами освіти безпосередньо в управлінні освіти, керуючись картою забудови міста і кількістю населення, яка проживає на тій чи іншій території. І таким чином був здійснений розподіл вулиць, закріплення їх за закладами освіти. Цьогоріч буде проходити у 2 етапи. Перший етап – це діти, які проживають на відповідній території обслуговування. І другий етап – це на вільні місця. Зарахування дітей, які проживають на території обслуговування, відбувається в кожному закладу безпосередньо з 23 квітня по 1 червня. Так ми орієнтували заклади освіти. Можливо, в окремих закладах вже прийом документів розпочався, так що це абсолютно не суперечить десь законодавству. Однак вони мають терміни, що до 1 червня мають право звернутися і будуть 100% зараховані діти, які проживають на відповідній території. Після цього заклад освіти на своєму сайті і відповідно і на сайті управління освіти буде висвітлена кількість вільних місць, на які можуть претендувати батьки із інших місць, де вони проживають, для зарахування до того чи іншого навчального закладу. От спершу говорила наша спікер про зонування. Я хочу, щоб ми переглянули документ, власне, рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради про зонування і так приналежність вулиць до школи. І можемо навіть бачити, так, 3-4 школа. Можливо, наші глядачі не надто чітко бачать, але, в принципі, документ і на сайті Тернопільської міської ради, що зовсім не рівнозначна кількість. Якщо, скажімо, до 3-ї школи це 6 вулиць, а до 4-ї –
мається 17 вулиць. І, в принципі, враховуючи, що третя школа напроти четвертої школи, так як здійснювався розподіл, на рахунок чого, я думаю, що ще були якісь певні інші критерії, напевно, по популярності школи, чи те, як ви кажете, зберегти люфт для когось іншого. Тобто, тому я запитала, чи були конкретні так рекомендації чи методичні настанови, тому що і далі дивимося, що ну навіть по тому, що бачимо на екрані, до однієї школи дуже мало вулиць, будинки, кілька будинків, скажімо так, а до іншої школи аж на півсторінки можна нарахувати вулиці. Чи ви дивилися, відстежували, скажімо, по районних центрах чи по обласному, як прозонували? Аню, насправді ми переглядали рішення переважно сесій, а не виконкомів. І хочу зазначити, що велика кількість шкіл, які є в районах, вони насправді не є заповнені. І вони тільки за те, щоб діти з навколишніх сіл навчалися в них. І як такої проблеми на сьогоднішній час ну, зазвичай, яка може бути, скажімо, там, чи борщівські школи. Якщо з навколишніх сіл, або візьмемо будь-який інший районний центр, зазвичай, напевно, батьки хочуть, щоб діти навчалися, навіть якщо є початкова школа невеличка в селі, в селищі чи в громаді, хочуть, аби навчалися в районному центрі, можливо, вони там і працюють. Тобто, в принципі, по наповнуваності шкіл першими класами не буде проблеми. Ні, в жодній школі, в районах такого не буде, що не зможе дитина з села з пропискою сільською вчитися в обласній, в районній школі. Тобто таких запитань по районних центрах виникати точно не буде. Ну, але у Тернополі бачимо, що, в принципі, думаю, що батьки будуть шукати різні методи, як десь прописати дитину. Що робити тим, в кого немає прописки, але живуть в центрі? Так? Чи в одного з батьків немає? Хто орендує? Чи переселенці? Чи молода сім'я, так, яка орендує, знову ж таки? Чи є рекомендації міністерства? В першу чергу хочу сказати, хто, власне, офіційно орендує квартири. Адже вони мають договір оренди, який вони можуть подати до навчального закладу і показати, що дійсно на цій вулиці вони проживають. Тобто це є документом і підставою для першочергового зарахування даної дитини до того навчального закладу, який знаходиться поряд тієї вулиці, де вони проживають. Що стосується людей, які неофіційно, скажімо, орендують. Я думаю, що такі довідки можуть взяти господарі даної квартири і також написати, де може бути завірена ЖЕКом, що така-то дитина проживає у їхній квартирі. Це також може бути підставою. Але я хочу зазначити другий момент. Якщо діти насправді офіційно приписані на тій чи іншій вулиці, сьогодні навіть на нараді Міністерства освіти, власне, про яку я говорила, говорилося, що такі довідки не є обов'язковими. Тобто, якщо батьки бажають подати таку довідку, вони подають, але вони не є обов'язковим. Тобто вони просто вписують, так, я живу на цій вулиці, беріть мою дитину саме в цю школу, в такий клас. Так. Ну, ми запитали, що кажуть батьки, ми поспілкувалися з мамою, яка цього року віддає сина в перший клас, але донька якої вже навчається в школі, але не ті, в яку мали би віддати згідно цього розподілу Тернопільської міської ради. Давайте почуємо. Донечка навчається в третьому класі в Тернопільському навчально-виховному комплексі номер 35, а менший синок цього року йде в перший клас. Так само ми його записали в цю саму школу. Але де ви проживаєте, в якому районі, і де знаходиться школа? Тобто є відстань? Ми проживаємо на Дружбі, ця школа так само на Дружбі, але ми територіально відносимося до 16-ї школи. Так, а заяву написали в іншу школу. Коли ви написали заяву і вже отримали підтвердження, так? Так, так. Я ще в вересні минулого року написала заяву, і хлопчик вже пройшов недільну школу в тій школі, ознайомився вже з вчителями, так що думаю, що це нововведення, яке ввелося, що відповідно до іншої територіальної школи, думаю, нас не стосується. Ну, в принципі, тобто вам ніяке повідомлення не надходило, що ви не можете в ту школу вести дитину, чи маєте вести у 16-ту? Ні, ніякого такого повідомлення стосовно нас не було.
Тобто пані Оксана чітко переконана в тому, що син також піде в ту школу, де навчається сестричка, це 35-та, там є басейн, вони кажуть, що їм це підходить, зовсім інші умови, так і швидше в цю школу віддали би, ніж у 16-ту, так віддали перевагу. Але вже мають так ніби документ, що погодження, що прийняли дитину. Що в такому випадку робити? Мені здається, що от чи діє це правило, чи розповсюджується вже на них, чи можна було ще за рік домовитися, чи от зараз вона може підпасти під, скажімо, цю другу чергу, про яку зараз можемо розказати. Насправді, Аню, це так. Якщо батьки навіть подали документи і не проживають на даній території, ми повинні розуміти, що в першу чергу підуть ті заяви, ті документи дітей, які належать до цього навчального закладу. Тобто син пані Оксани вже піде в другу чергу? Звичайно. Це тільки так може бути, адже ви розумієте, що дітки, які проживають на цій території, і кількість місць буде або недостатня, або стільки, скільки потрібно для цієї території, тут зможуть виникати питання у тих батьків, які приналежать до цього навчального закладу, і коли їм скажуть, що вийдіть в інший заклад, бо місць немає. Тобто про те, що ми сьогодні чуємо, це тільки у другому турі дитина зможе попасти у цей навчальний заклад. Ну, другий тур, так, враховуючи ці вулиці, які міська рада розписала, ми можемо спрогнозувати або заповнять, так, або частково заповнять, тому що лише 30 дітей може бути в класі, правильно, так? Так. Тобто, в принципі, для декого може бути повністю ліміт, і вже зі сторони так нікого не зможуть взяти. А може таке бути, що навіть ці не зможуть поміститися? Ті, які територіально належать можуть, до цієї школи. Можуть. Але я думаю, якщо міська рада робила перерозподіл вулиць, вона повинна була прорахувати наповнюваність власне загальноосвітніх навчальних закладів, кількість дітей щодо набору до першого класу. І зрозуміло, що ліміт по кількості дітей і вулиць не повинен бути більший. Ну, припускаємо, що залишається велика кількість вільних місць. Розуміємо, що, напевно, в третій школі залишиться набагато більше, ніж у четвертій по тій наповнюваності вулиць, які підписали під ці дві школи. Що далі будемо робити з тими вільними місцями? Дивіться, я хочу зазначити ще такий момент, бо сьогодні і пані Ірина, і, власне, ми сьогодні проговорюємо те, що першочергове зарахування мають не тільки ті дітки, які приналежать до тої чи іншої території, до цього навчального закладу, а першочергове зарахування мають дітки батьків, які працюють у даному навчальному закладі, це перше, і першочергове зарахування дітки мають ті, де в яких навчаються старші братики або сестрички у даному навчальному закладі. Тобто тут мама теж говорила про те, що їхня старша донечка навчається у даному закладі, і, в принципі, їхня дитина може йти як першочергове зарахування, але, зазначу, після тих дітей, які приналежать до цього навчального закладу. Якщо ми говоримо про числа, коли вона зрозуміє, що так, є місце, і ми можемо йти в цю школу, щоб потім не прогавити 16-ту ще, так, коли вже там можуть не приймати документи, бо там вільні місця почнуть набирати. Прийом документів у першу чергу приймається до 31 травня. І тому ми не можемо мамі гарантувати будь-який, що ми маємо вільні місця, наприклад, станом там на 28 чи 29 червня. Травня. Чому? Тому що 31 травня ми можемо ще отримати не один десяток документів. Адже розуміємо, що батьки і проходять з дітками медогляд. Може, в когось по роботі немає часу на даний час це зробити. І ви знаєте, наших людей, наш український народ, який в останній день готовий принести усі документи, які необхідні для зарахування діток. Значить, ці зарезервовані місця для тих, хто прописаний, будуть до 31 травня зберігатися. Ну, власне, давайте ми почуємо ще приклад, що каже керівництво 4-ї школи про те, кого вони будуть також першочергово зараховувати на вільні місця. За нашою школою територія обслуговування закріплена 17 вулиць. Тобто велика кількість вулиць, і це в основному ті вулиці, з яких традиційно до нас приходять діти. Але ми враховуємо також і побажання тих поколінь наших колишніх учнів. В нас є цілі плеяди. Батьки, дідусі, бабусі, діти, внуки,
які вже навчалися в нашій школі, тому ми не маємо морального права не прийняти тих дітей, які ну, є потомками наших випускників. Тобто ми також враховуємо цей момент і обов'язково приймаємо тих дітей, зараховуємо в списки нашої школи. Ну, крім того, до 31 числа ми формуємо списки. Після 31 числа всі бажаючі, хто має наміри вчитися в нашій школі, якщо у нас є вільні місця, вони можуть бути зараховані учнями нашої школи. Ну, я бачила, що за деякими школами менше закріплено вулиць за вашою аж 17, я хотів ну, залишається бачите, на вільні місця. Ми не можемо регулювати рішення міської ради, тому що відповідно кількість вулиць і списки вулиць формували вони, а не ми. Тобто нам дали відповідне розпорядження, дали територію обслуговування, і ми, виконуючи це розпорядження і виконуючи наказ нашого управління освіти, ми створили свій наказ і працюємо в цьому напрямку. Будемо дуже демократично відноситись до тих дітей, які захочуть навчатися в нашій школі. Ну, щось до такого жеребкування, як, наприклад, в Києві чи у Львові, ну, я не думаю, що до того дійде. Власне, жеребкування – це, напевно, це третя черга, друга. Так. Тобто це… Є перша і друга черга. Тобто ми маємо розуміти, в першу чергу ми зараховуємо тих дітей, які належать до цього навчального закладу по території, діток, батьки яких працюють в даному навчальному закладі, і діток, яких брат таке або сестрички старші навчаються в даному навчальному закладі. Я вас переб'ю, щоб ми зразу тут уточнили, чи має право школа сама визначати, от каже пан заступник директора, що будемо приймати ще також дітей своїх випускників. Школа не може собі такого вирішити. Є примірне положення Міністерства освіти, де чітко прописано, кого ми можемо зараховувати в першу чергу, всі решта дітки йдуть у другу чергу. Тобто вже після того, коли ми взяли і дітей своїх працівників, і братиків, і сестричок, можемо йти до жеребкування, так. Правильно? Так. Жеребкування, так як ми собі це уявляємо, як в лотерею. Щось подібне, такий механізм пояснює нам міністерство. Так. І в той час, коли ми не витягнули ту школу, це місце нашої школи, де ми прописані, ще також буде зберігатись. Тобто це все треба зробити до 31 травня. Так. Ви дивіться, жеребкування буде відбуватися до 14 червня. Тобто 15 червня всі батьки будуть знати, які дітки зараховані до тої школи, чи вони, до якої вони хотіли. Якщо 14 червня вони мають результати, що дитина не пройшла жеребкування, вони можуть подати документи у той навчальний заклад, до якого вони належать. Але хочу зазначити також важливий момент, що положення щодо прийому дітей до першого класу, ми маємо примірне положення Міністерства освіти, але на сьогоднішній час це положення подане в юстицію для розгляду і затвердження, і також це положення розглядає зараз уповноважений у справах дитини. Чи це не порушує прав дитини? І якщо уповноважений у справах дитини дасть погодження, тобто ми розуміємо, що це положення буде вже офіційно. Ми чекаємо це до 31 травня, власне, примірне положення, адже до 31 травня ніхто не забороняє прийом документів і будь-яких заходів ще не відбувається. Ну, власне, чи розуміє міністерство і чи не застерігало працівників директорів шкіл, скажімо, від того, що навіть зараз розпочинається пошук, так, де можна прописати дитину чи когось з батьків, чи в біля, скажімо, так зване, ми прописали, але там не проживає дитина. Тобто, чи є це відповідальність, і це, знову ж таки, створює момент корупційних схем. Давайте ми в одній квартирі пропишемо 10 дітей, щоб вони пішли потім в цю школу, і от знову ніби зробили добре. Добре, так, але з іншого боку, не там домовилися, а тут з ріелторами домовилися. Насправді, хочу сказати, що таке відбувається і на сьогоднішній момент. Я вже неодноразово мала скарги батьків, які говорять про те, що вони проживають на цій вулиці, але бачать, що кількість дітей немає в них стільки, а, власне, до даної школи мають дуже велику кількість заяв, і батьки десь прописують за домовленістю до інших людей. Це питання буде підніматися на нараді, власне, Міністерства освіти. І я думаю, що до 31 травня ми будемо мати всі корективи,
що стосується положення до по прийому дітей до першого класу. Ну, я думаю, що власне такі схеми і таке інше буде стосуватися лише обласних центрів. Зрозуміло. Тому що тут найбільша кількість першачків і, можливо, по відношенню до цього найменша кількість тоді шкіл, напевно, так не співпадає. Ми запитали тоді ж і керівництва управління освіти Тернопільської міської ради, яка ж відповідальність за такі речі, хто несе відповідальність, якщо ми дали прописку, що ми там проживаємо, а насправді не проживаємо, чи потім не виженуть дитину зі школи. Давайте почуємо. Всю відповідальність за достовірність документів, яку подають батьки до закладу освіти, несуть безпосередньо батьки. І якщо такі десь випадки будуть відомі керівникам закладів, то вони мають право звертатися в відповідні служби для того, щоб дійсно з'ясувати питання, чи сім'я проживає за цією адресою чи ні, якщо це будуть такі от масові заходи. А хтось уповноважений дійсно буде перевірити цих даних, чи дитина там проживає, чи не проживає? Ви знаєте, жодним документом це не передбачено, щоб хтось ці моменти перевіряв, але якщо відділ реєстрації дає таку довідку, що дитина там зареєстрована, то ну, ми все ж таки десь здаємося до того, що ми віримо тим документам, які надані. І я ще раз наголошую, що відповідальність за подачу недостовірних даних все ж таки несуть батьки. Власне, думаємо, що до 31 травня вже будуть роз'яснення, щоб батьки чітко розуміли, чи буде. Офіційний документ, скажімо так, з яким ми можемо вже десь чи змінювати прийом діток до першого класу, чи, власне, підтвердити те, про що ми сьогодні говоримо. Так, щоб потім ми не переводили під час навчання, от не проживаєте, збрехали, йдіть в свою школу. Ну, щоб не було такої травми також для дітей, тому що, ну, власне, перший клас. Ну, нова українська школа, так, масштабний проєкт, і я думаю, що будемо мати хороші результати згодом, але потрібно гроші на будь-яку реформу. Більше мільярда дає держава на нову українську школу. Скільки нам на Тернопільщину виділили і куди ми вже їх потратили, ці гроші, чи вже є вони, чи ще не надійшли? Так, згідно постанови Кабінету міністрів, Тернопільська область отримала 35 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто, хочу сказати, що з цих коштів 40% піде на меблі для перших класів, 40% на дидактичний матеріал для вчителя і 20% на комп'ютерну техніку, з якою необхідно працювати вчителеві. Ці гроші але вже є, вже щось закуплено? На сьогоднішній час прийшло 17 мільйонів. Ці кошти прийшли декілька днів тому, тобто ще ми їх не розподілили, але ближчим часом ми це зробимо, адже потрібно відділам освіти, управлінню освіти провести тендери щодо закупівлі матеріально-технічної бази, адже є певні вимоги Міністерства освіти, тобто ми маємо розуміти, що діти не будуть сидіти за такими партами, як на сьогоднішній час. Це мають бути нові, сучасні, мобільні меблі, які неодноразово презентують українські видавці цього всього. І насправді це є надзвичайно красиві, сучасні меблі. Але також хочу зазначити, що до цієї суми обов'язково повинно бути співфінансування, де 30% для міст обласного значення і 10% для районів та об'єднаних територіальних громад. Тобто співфінансування з місцевих бюджетів повинно бути обов'язкове. Тут такої ситуації, що громада грошей не має і діти не будуть мати 1 вересня спеціальної парти, бути не може. Тобто вони передбачили, вони знали, що буде такий механізм. Попередньо міністерство про це говорило, і не на одній селекторній нараді ми про це повідомляли голів районних державних адміністрацій, об'єднаних територіальних громад, що потрібно закладати кошти для того, щоб вони могли співфінансувати. Але також хочу зазначити, що на кінець 2017 року до нас також надійшли певні кошти, де вони розподілені були таким чином, що близько 5 мільйонів гривень також були на нову українську школу. І по залишках освітньої субвенції обласного бюджету було додано ще 10 мільйонів. І на сьогоднішній час проводиться тендер щодо закупівлі комп'ютерної техніки для першого класу. Ми готові закупити на сьогоднішній час принтер Xerox сканер в 3 в одному, кольоровий, не з фарбою, а власне струменевий, ламінатор і персональний ноутбук для вчителя. Тому що це необхідні матеріали,
з якими повинен користуватися і працювати вчитель. Так, згідно цих вимог, які декларує так. вже новий закон про так. освіту. Ну, я думаю, що ми будемо ще неодноразово повертатися до теми нової української школи навіть до 1 вересня і після старту цього великого проєкту, але ще в травні неодноразово, я думаю, що будемо говорити про те, як будемо приймати документи, хто куди, так і як буде діяти перша, друга та третя черга, і, можливо, хтось таки у Тернополі дійде до етапу жеребкування, що буде дуже цікаво. І, Аню, важливий момент, що минулого року ми мали на 1,5 тисячі більше учнів до наших навчальних закладів. Цьогоріч ми будемо мати більше 2,5 тисяч в Люсі. Це є позитивом для Тернопільської області, насправді. Ми радіємо з цього, адже це також певне залучення коштів для покращення матеріальної бази для наших діток. Тому що кошти йдуть на першачка. За дитиною. За дитиною. Ну, це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Оці порі. Кажу вам до побачення і бажаю гарного вечора.